Віталію Однорогу, директору КП «Електроавтотранс», продовжили контракт. Про це повідомив сумський міський голова Олександр Лисенко. Ті вимоги, які були висунуті йому для того, щоб він був довжний контракт, він виконав. Були проведені два тендери. Вже перші автобуси у нас поставлені, перші чотири автобуси по першому тендеру, по другому тендеру, який теж завершився. І вже два тролейбуси знаходяться в нашому місті. До речі, вже один з них пройшов випробування по місту. І також до кінця місяця ще два, вже договір підписаний, і фінансування ще немає, але я думаю, це вже фіндепартамент спрацює. І також до кінця місяця буде ще два тролейбуси в нашому місті. Також ті вимоги по збільшенню комунальних замовлення, по ремонту тролейбусів і автобусів були ним виконані. До зауважень депутатської комісії не погоджуєтесь? Ви знаєте, депутатська комісія, вона надала деякі пункти депутатської комісії, вони були виконані. Але я думаю, що у зв'язку з тим, що депутатська комісія не завершила ще свою роботу і є ще час для того, щоб для виправлення цієї ситуації, то я думаю, це не залежить від підписання контракту. У березні цього року представники тимчасової депутатської комісії, що вивчала діяльність підприємства, визнала керівника «Електроавтотрансу» неефективним. Одна з причин – непрозорість витрачання грошей підприємства та бюджету на ремонт техніки та її придбання. Решения, которые принимались на предприятии, они не корреспондировались выводами, которые делала депутатская комиссия. За последние два года с городского бюджета на развитие данного предприятия были выделены беспрецедентные суммы. И результат, который получен в качестве обслуживания населения на сегодняшний день, мог бы быть гораздо лучше. Нагадаю, останній тендер, під час якого місто придбало 4 тролейбуси, відбувся 26 березня. Переможцем аукціону визнали ТОВ «Еталон Лізинг», яке за 20 мільйонів 440 тисяч зобов'язалось поставити в суму 4 машини з біло-червоним кузовом. Натомість переїхав у бірюзовому виконанні. Що стосується тендерної документації, там чітко зазначено, що тролейбус має бути пофарбований в комбіновані кольори, тобто червоний та білий. А карта пофарбування мала бути погоджена з замовником після підписання договору. Постачальник не може провести перефарбування на території депо. Це абсурд. Щодо особи, яка, очевидно, підписала акт прийому передачі, її дії можуть кваліфікуватися як службове підроблення або службова недбалість. Контракт з Віталієм Однорогом уклали 16 травня 2016 року. Наступного року його продовжили ще на рік. Ми намагалися зв'язатися з директором підприємства сьогодні для отримання коментаря, у тому числі щодо останнього тендеру та виконання замовлення. Але прес-секретар «Електроавтотрансу» повідомила, що сьогодні та завтра Віталій Однорог нічого пояснювати не буде, а свою позицію озвучить нашому каналу у понеділок.